Шановні колеги, я хотів би свою ремарку або виступ зробити з двох позицій. З першої позиції як колишнього держслужбовця, і з другого боку, як сьогодні працівник приватного підприємства в сфері оборонно-промислового комплексу. Таким чином, сьогодні було висказано дуже багато пропозицій, висвітлені проблеми розвитку оборонно-промислового комплексу. Я хотів би зупинитися на деяких із них і повернути до деякої історії. Це вже буде корисно всім присутнім. Ну, по-перше, питання реформування оборонно-промислового комплексу. Я хотів би сказати, що у нас навіть сьогодні в цьому полі немає всіх можливостей мати повну достовірну інформацію по всім тим проблемам і стану підприємств ОПК і приватних підприємств в цій сфері, щоб можливо прийняти найбільш раціональні пропозиції для прийняття рішень. Я повертаю або хочу нагадати, що в 2006 році було прийнято рішення Ради національної безпеки і оборони по реформуванню оборонно-промислового комплексу. Це рішення було введено в дію указом. Над цим рішенням працювала велика група експертів і приватного сектору, і державних підприємств, і Укрспецекспорту, і тоді ще Міністерство промислової політики, і так далі, і так далі. І все те, про що ми сьогодні казали, в цьому рішенні передбачено. Але, на великий жаль, в 2007 році це рішення було указом президента відмінено. І там йшла розмова і про корпоратизацію, і про акціонування, і про приватизацію, і про покращення інвестиційного клімату, і про покращення системи управління підприємствами ОПК і так далі. Я хотів би повернути всіх нас присутніх до цього рішення. Це фундаментальна праця апарата Ради національної безпеки з участю практично всього експертного середовища України. Більш того, в 2011 році указом президента була створена Державна комісія по реформуванню оборонно-промислового комплексу. Очолював її тоді Кінах Анатолій Кирилович, як хто пам'ятається або не пам'ятає. Ця комісія відпрацювала і запропонувала президенту прийняти відповідні рішення для покращення роботи підприємств оборонно-промислового комплексу. Але, на великий жаль, жодна з пропозицій не були втілені в життя. Але там також є на що подивитися і що проаналізувати для сьогодення. Наступне. Щодо покращення безпосереднього управління концерном «Укроборонпрому». Тими рішеннями, про які я згадував, було передбачено створення національної агенції як центрального органу виконавчої влади в сфері оборонно-промислового комплексу. На великий жаль, ви всі сьогодні казали, що в нас в Україні сьогодні ніхто не управляє сферою оборонно-промислового комплексу на рівні центральних органів виконавчої влади. Концерн – це господарський суб'єкт. Він не має ні законодавчої ініціативи, ні можливості відстоювати свої пропозиції в кабінеті міністрів. Ну, мені показують, що часу обмаль. Я буду скорочуватись і не буду розшифровувати цих питань. Що стосується оборонного замовлення, те, що Павло Юрійович казав. Питання дуже важливе. Раніше ми казали, що оборонне замовлення в обсязі виробництва підприємств ОПК складало 3-5%. Ну, сьогодні трошки більше. Чи є сьогодні можливості збільшувати оборонне замовлення? Деякі кажуть, немає, от ми вже і так багато фінансуємо. Але я скажу, що є такі можливості. Я згадую 2005 і 2006 рік, шановні колеги, коли при фінансуванні державному бюджеті частка на фінансування Міністерства внутрішніх справ в абсолютних цифрах на 2 мільярда була більше, ніж частка фінансування Міністерства оборони. Хіба це правильно?
А що, ми сьогодні набагато відійшли від цього, від цієї політики? Ви подивіться, фінансування Міністерства оборони і Міністерства внутрішніх справ практично 60-40% в умовах воюючої держави. Це неправильно. Наступне. Володимир Павлович, чисельність Міністерства оборони 250 тисяч, а Нацгвардії 30 тисяч. Є ще порівнювати. Наступне. Ну, деякі питання, про які вже казали, я хотів би просто ще раз акцентувати увагу. Дуже приємно, що Павло Юрійович перший з великих керівників в Укрспецексперті і в Укроборонпромі, який перший сказав, що ми не будемо мішати надання повноважень підприємствам любої форми власності на можливості експорту і імпорту продукції власної. Це, ну, феномен. Виробникам, я маю на увазі виробникам. Це феномен. Тому що раніше, хто перший заважав це зробити, це голова Укрспецекспорту. Наступне. Павло Юрійович, я це в якості пропозицій до вас звертаюся. Щодо монополізації або закріплення ринків за спецекспортерами. Це величезна корупційна складова, яка сьогодні мішає багатьом працювати ефективно. Я не буду розшифровувати, тому що нема просто часу. Це неправильно, від цього потрібно відходити. Наступне. Правильно, але не закріплювати за одним спецекспортером ринка, і тільки він може на цьому ринку. Це неправильно. Це тормоз сьогодні. Наступне. Ліквідувати практику, і про це вже казали, я просто акцентую. Ліквідувати практику погодження підприємством експортних цін з Укроборонпромом. Це пережиток уже також, по-моєму, про нього потрібно забувати. Давайте державі цю функцію повернемо. Так. Можливо, але якщо підприємство, єдиний виробник продукції, він не повинен ні з ким узгоджувати ціни при продажі своєї продукції на експорт. Це його право і його привілегія. Ну і наступне. Є, це воно не мішає тому, що про що я казав. І наступне. Це політичне відстоювання ринків озброєння України. Я чому сказав, що буду казати як колишній державний службовець, як сьогодні особа, яка працює в приватному секторі. На великий жаль, я згадую, я 7 років був колись членом комітету з політики ВТС і експортного контролю. Спочатку при президенті, потім при Раді національної безпеки і оборони. 3.5 роки перший заступник голови Державної служби експортного контролю. На великий жаль, ми не захищаємо ні на законодавчому рівні, ні на рівні виконавчої влади, я маю на увазі центральних органів виконавчої влади, ринки, на яких Україна традиційно працює. Тому я особливо хотів би звернутися через присутніх і через законодавців до Міністерства закордонних справ, які в цьому питанні найбільше недопрацьовують. Дякую за увагу.